Микола Ісаєнко каже, першим містом, куди відправився автостопом, стала Одеса. Ще вперше, коли ми з друзями вирішили поїхати до Одеси, так бюджетно, у нас не було грошей, ми вирішили, була якась така ініціатива, ідея. Цікаво, новий досвід. Ну, ти коли їдеш, ти спілкуєшся більше з людьми і ти відкриваєш для себе більше якісь культурних особливостей або якісь місця нові. Тобто, ну, місцеві люди тобі завжди більше підкажуть. Микола каже, в різних країнах люди завжди зустрічають привітно. Що це країни СНГ, то ти як місцевий. Тобто це не значить, що ти там якийсь іноземець. Ти приїхав, наприклад, там та ту саму Грузію, там Росію, ще десь, то ти так само ти місцевий. Є такі ситуації, коли це, ну, типу, швидше, простіше. Наприклад, ми виїжджаємо з каньйону, ми зустрілися з сім'єю. А вони їхали якраз на озера, на наступну локацію, ми так само туди хотіли. І нам не треба нічого шукати, нікуди там виходити, щось вирішувати. Ми просто сіли з ними, поїхали. І 2 години ми вже там, це зберегло купу часу. Під час подорожі з Миколою Ісаєнком траплялися екстремальні ситуації. Одна з таких – у Китаї. Я тільки в'їхав, в мене полетіли всі мапи на телефоні. В мене не було перекладачу, а всі міста були виписані на листочку. Транслітерацію. Тобто є іерогліфи, а є пінінь. Це як вони читаються. Це транслітерація. І коли я в'їхав, то майже всі ці знаки дорожні, вони були дубльовані. Або це були іерогліфи, або це була монгольська оця в'язь місцева їхня. Ніякої англійської, ніякої латиниці. І треба було якось домовлятися, треба було якось їхати, я не знаю, виживати. Ну, прикольно. В перший день мене не затримали, точніше, приїхали 2 поліцейські машини. Це перше, коли я зіштовхнувся взагалі з якоюсь іншою культурною особливістю людей. Коли там, ну, в азіатів, наприклад, не прийнято казати щось прямо там в обличчя, ну, щоб не втратити там обличчя, щоб не загубити обличчя. І та жіночка на ресепшені не могла мені сказати, як підійти просто сказати, а не міг би ти кудись піти, там ночувати в інше місце. Я прийшов втомлений, я просто вирубився на диванчику. То за мною приїхала поліція, то просто відвезла в інший готельчик. У подорожах автостопом Микола Ісаєнко радить не боятися, запасатися одягом та розраховувати бюджет. Бюджет скільки візьмеш, стільки витратиш. Неважливо, там візьмеш $50, візьмеш там $200-500, неважливо. Я готую, а якщо з собою, то пальник або в когось, коли не чую, то так само гречка, десь овочі, риба. Любитель подорожей Микола Ісаєнко каже, хоче колись організувати мандрівні тури, щоб мати змогу заробляти на хобі. У планах відвідати Латинську Америку та Мексику. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.